Айдан сповідує іслам, проте розповідає, що в Азербайджані живуть багато християн, які святкують Різдво. В цей день вони ходять до церкви, готують святковий стіл та обмінюються подарунками. Проте для них це наче святкування нового року. Різдво в наших країнах це ми святкуємо як Новий рік, знаєте, тому що зазвичай люди на Новий рік вони теж готуються різні страви, вони теж ходять гуляти, там проводять це свято коло сім'ї, дарують друг другу подарунки. Айдан навчається та проживає у Івано-Франківську 6 років. Тут вона вже вдруге поспіль бере участь у різдвяному іноземному вертепі. Колядки стали для неї дивовижею, яку дівчина встигла полюбити. Адже вдома вона такого раніше не чула. Можу сказати, що мені це дуже подобається, це весело і надає якийсь, може, радість на душі, що взагалі це можна робити, та й немає різниці, з якої ти релігії, але завжди, як казати, ці події завжди поєднують людей з різних країн. Райан сповідує релігію друзі. Це релігійна спільнота, яка поширена в Лівані, Ізраїлі і Сирії. Вона суміщає принцип єдинобожжя. Різдво, як і інші релігійні свята, друзі відзначають. Прикрашають ялинку, вечеряють та дарують подарунки рідним. Ми не християни, але ми любимо святкувати. Ми так взагалі любимо святкувати. Ми ставимо дерево, ми даруємо там подарунки. І їмо разом, ми віримо, що всі релігії правильні. Ось чому ми святкуємо всі святи на всі релігії. Моя релігія трошки мікс між релігією. В Індії Різдво святкують 25 грудня. Традиційно прикрашають ялинку. Люди відвідують церкву та готують індійські страви. Особливими є різдвяні солодощі. Зранку люди приходять до молитися на церкву. І потім там є індійські різні, там є релігія різні. Перші молитися ділають, і потім режуть торти, і потім готувати індійські солодкі. Для християн Різдво – одне з найвеличніших свят року. У цей день важливо усвідомити та відчути, що народжується той, хто приносить у світ любов, радість та мир. Традиційно Різдво передує Святий Вечір. В цей час уся родина збирається за столом, обов'язковим атрибутом якого є 12 пісних страв, серед яких і кутя. А ще Святий Вечір – це перший день так званих святок або колядувань. Кожна коляда – це є молитва. І в кожній коляді ми говоримо про подію Різдва і також маємо побажання, віншування одне для одного. Згідно нашої української традиції, за цей святковий стіл всі сідають в чистому білому одязі, світлому одязі. Це символізує світлість і радість торжества Різдва Христового. На завершення святвечора у домі повинна лунати коляда, а діти мають щиро та від усього серця побажати своїй родині злагоди та щастя. Ми хочемо вітати всі українці за Різдво. І бажаємо всі здоров'я і найкращого в житті. Юлія Торконяк, Едуард Сагітов, телерадіокомпанія «Рай».